рамках програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» державного підприємства «Дороги Харківщини». В цьому році були продовжені роботи з капітального ремонту автомобільної дороги Богодухів-Валки-Нововодолага. Загальна протяжність цієї дороги складає 19,3 кілометрів. Наразі ми капітально відремонтували майже 9 кілометрів цієї дороги. Це ділянка траси, яка з'єднує місто Богодухів та виходить на автомобільну дорогу, яка з'єднує Красний Кут з містом Харків. Цією дорогою щоденно пользуються понад 10 тисяч людей. Види робіт, які були проведені на цій автомобільній дорозі, це відновлення основи покриття з додаванням цементу, укладка душа, асфальтобетонної суміші, заміна дорожніх знаків, нанесення дорожньої розмітки, заміна бар'єрного огородження та укріплення узбіч.